Бамбук не боїться ні вологи, ні сонця, ні температурних коливань. Його паростки легко пробиваються крізь каміння. У Таїланді з нього зводили будинки та мости. А от китайці в бамбукових пагонах настоюють вино. Вони вприскують алкоголь в молоді дерева, де він змішується з солодким бамбуковим соком. Та лишають у стовбурі на рік чи півтора. У сезон виготовляють 60 тисяч пляшок цього незвичного вина. Китайці вважають, що таке вино не лише смачне, а ще має цілющі властивості. Головне – тримати пант якнайдалі.